Парк Камелія, Крюковщина. Це сучасна частина, сучасний сад. От. Троянди, троянди, троянди. Трояндові арки. Ось. Хтось там бігає, сміється. Гарно, чудово. Ідеш і згадуєш, чи ті рози троянди посадила Аліса, чи не ті. О! А вон понеслися, ї-га-га, ї-гі-гі. Не хотіли, а зараз думаю, що не забереш їх звідси. О, квіточка впала. Гарно, майже як удома. Так що і вазончики гарні, і парк гарний. Кажуть, тут треба приходити з плідиком, сісти, відпочити. Парк Камелія. І вон види Крюковщини.